стиль ведучої від українського дизайнера Ольги Ширай. Вітаю, це новини на СТС. Мене звати Оксана Щербак. На календарі 17 серпня, п'ятниця. Як для жителів Сум та області завершився робочий тиждень, знають мої колеги. Далі коротко про таке. Перші кроки порятунку. У Сумах взялися за відродження СНВО. Аварійна сотня. Чи планують реконструкцію історичних будівель? Сумські полісмени підвищували кваліфікацію з екстреного керування авто. Більше ніж півроку без зарплати та з купою обіцянок. Працівники сумського НВО весь цей час живуть за рахунок кредитів, аби прогодувати себе та свої родини. Люди доведені до відчаю і вже починають виїжджати працювати за кордон, аби розрахуватися з боргами. Небайдужі взялися допомогти підприємству. Як планують це робити – дивіться далі. ПАТ «Сумський НВО» – один з найбільших машинобудівних комплексів з випуску устаткування для нафтової, газової, атомної та хімічної промисловості. Не лише в Україні, а й в Європі. Свою роботу підприємство розпочало понад 100 років тому і було одним із наймасштабніших в країні. За його рахунок розвивалося місто та створювались робочі місця. Наразі ж завод переживає не найкращі часи. Працівники заводу вже регулярно виходять на мітинги, бо не отримують заробітну плату протягом кількох місяців. Зарплату! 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 В червні півтисячі працівників Сумського НВО вийшли на акцію протесту. Вже тоді більше ніж півроку їм не виплачували повноцінну зарплату. Ми требуємо, щоб нам віддали гроші наші за 7 місяців заробітну плату. Вони закрили ворота, все. Ми не можемо не вийти, нічого. Продукція відгружається, все робиться, але зарплати з декабря місяця ми не бачимо, повноцінної зарплати. Половинка, четвертинка і одні обіцянки. В настоящее час у людей нету на роботу приїхати, не то, що там хліб. Того ж місяця людей перестали пускати на роботу. Відправили у так звану відпустку. Аби докричатися до влади, заводчани пройшли голодною ходою по всьому місту. Проте й до цього часу це не дало ніяких результатів. В настоящий момент ситуация на заводе еще более дестабилизируется. Людей на работу не вывозят, им продолжают временные оплачиваемые отпуска, которые, ну, как бы деньги виртуально начисляются, но реально, я уверен, их никто не увидит. Явный пример – это мой завод «Электрон», людям уже больше 10 лет должны деньги, им никто их не отдает. Аби зрушити ситуацію з мертвої точки, у центрі міста почали збирати підписи, аби провести громадські слухання, запросивши на них керівництво підприємства та представників влади. Цель – выдвинуть требования к заводу Фрунзе, к его руководству, к нашей действующей власти, чтобы они объединились и запустили предприятие. Предприятие должно работать, оно должно производить продукцию. Небайдужі містяни охоче підтримують таку позицію і залишають свої підписи. Я думаю, що це місце, де була робота всім нашим дітям. Мої брати всі працювали цілодонастя на заводі Фрунзе. Ну, завод Фрунзе, я вважаю, що це колиска. Це місце роботи наших майбутніх поколінь. Навіть ті дітки, які закінчують училище, зараз день пристосуватися, працювали б на заводі. Треба боротися, щоб зберегти. Треба всі питання вирішувати через правительство, кабінет міністрів во главі з Гройсманом. Тому що вони заказів у нас не роблять, а роблять все за рубежом. І наш производитель остається без денег. Це неправильно, правильно, коли людям по 7 місяців, або скільки там по 6 не видають зарплату. Тобто людям за щось потрібно жити. То есть я много людей встречал на улицах, которые просто там женщины, мужчины и так далее там торгуют чем-то, я не знаю, из дому там приносят уже. То есть. Мы уже собрали порядка 300 подписей верифицированных и планируем собрать порядка 500 подписей. И в первой половине сентября, ну, отпразднуем 1 сентября и, ну, в первой десятке чисел мы проведем это слушание. Тетяна Корнієнко, Єгор Криворучко, новини СТС. 27 боєприпасів часів Другої світової війни підняли з дна річки Сейм. Небезпечні предмети перебували у 2 кілометрах від житлових будинків села Озаричі Конотопського району. Піротехніки Державної служби України з надзвичайних ситуацій з Ромен підняли боєприпаси на берег, вивезли у спеціально відведене місце і знищили шляхом підриву. Шановні жителі Сумщини, під час знаходження будь-яких вибухонебезпечних предметів не торкайтеся їх, не чіпайте, а телефонуйте за номером 101 або 102, тому що ці вибухонебезпечні предмети несуть небезпеку вашому життю та здоров'ю.
У Сумах є безліч історичних будинків, які потребують негайної реставрації, бо перебувають в аварійному стані. Особливо це помітно у самому центрі Сум. На голови перехожим сиплеться штукатурка, а аварійні балкони люди обходять стороною. Що з цього приводу думають самі сумчани та чи планує влада міста приводити будинки до ладу – дивіться далі. Будинки по Покровській площі та вулиці Соборній тріщать по швах у прямому сенсі слова. Стіни вкриті тріщинами, штукатурка обсипається, а балкони перебувають в аварійному стані. Нікому не треба це. Нічого. Так як-то живемо, доживаємо. Ну, я не знаю, ніхто на це увагу не звертає. ЖЕКу як-то теж це не потрібно. Ходіть і самі добивайтесь. Самі ж мешканці одного з аварійних будинків жаліються, що їхні домівки нікому не потрібні. Вони нам дали приватизацію квартир і все вирішили заробити тепер. Хай роблять люди самі, тому що дом свій. Ремонт ми робимо вже самі. За ті копійки, що там платимо, а якщо не вистачає, значить складуються і ремонтують. Дуже така проблема стоїть велика. От, допустим, я живу в домі, якому... Он ще построєн в 19 веке. Вулиця Нижньособорна, так? Ніхто внимання на цю вулицю не звертає. Дому більше 100 років, як ви самі розумієте. І останній капремонт був 60 років тому. Перехожі побоюються ходити повз аварійні балкони і обходять їх стороною. Це щось страшне, треба терміново щось робити. Це в будь-яку хвилину, тим більше аптека, дітки, всі, в будь-яку хвилину ж воно може впасти. А як, на вашу думку, треба вирішувати це питання? Ну, розглядати, наскільки вони крепкі, чи можливо їх далі зберігати, а ні, вибачте, зносити. Інші вважають, що занадто аварійні будівлі ремонтувати сенсу немає. На їхньому місці можна побудувати нові. Я думаю, що їх необхідно знаходити бажаючого купити, щоб його продавати, демонтувати, ремонтувати в залежності від стану будівлі. Якщо вона підлягає і ремонту, і поновленню, то необхідно ремонтувати. Якщо ні, то демонтаж і будівництво чеснового, зручного, красивого. Сумчани вважають, що влада повинна допомагати жителям аварійних будинків їх ремонтувати, адже вартість їх відновлення для більшості непосильна. Якщо це відноситься територія, це місто, будинок міста, то, звичайно, міська влада. Але взагалі всі питання вирішуються міською владою, як би там не було. Якщо будинки належать жителям міста, да, їх власність, то треба з ними працювати теж владі. У департаменті інфраструктури міста про проблему знають і запевняють, що працюють над її вирішенням. З вересня обіцяють почати ремонтні роботи у будинках, які потребують першочергової допомоги. Фактично в цьому році почнуться роботи по відновленню покрівлі Соборної 32. А фасад, куди, до речі, будуть балкони входити, немає фінансування, тобто вони будуть на наступний рік. А по-іншому у нас теж зараз коригується кошторисна документація по будинку на Покровській площі 8, де 90 аптека, там теж вкрай така ситуація негарна. Балконами, і там вартість 517 688 гривень. І от там теж капремонт фасадів і балконів. Небайдужі сумчани зареєстрували електронну петицію з проханням привести до ладу центральну вулицю міста. Чи приверне вона увагу місцевої влади до проблеми, та коли сумчани зможуть спокійно ходити по центральній вулиці Сум, питання залишається відкритим. Марина Пільтя, Юрій Гребенюк, новини СТС. Без права на освіту залишають малечу з мікрорайону Еспланада. Про це стверджують самі мешканці. Недостатня кількість шкіл та дитячих садочків – проблема чи не кожного населеного пункту в Україні. Суми – не виняток. Мешканці Еспланади вимагають створення освітнього простору для своїх дітей. Подробиці – дивіться далі. Тема будівництва мікрорайону Еспланада не перший рік на слуху у містян. Наразі відбувається його забудова. Проте сумчани стверджують, що в плані не передбачені соціально важливі об'єкти інфраструктури, такі як школа, дитячий садок та паркова зона. Сьогодні ми бачимо дійсно за проєктом попереднього плану детальної території, за першою чергою, яка була затверджена виконавчим комітетом Сумської міської ради, за тими містобудівними умовами, які сьогодні департамент архітектури видає на будівництво приватному забудовникам, ми дуже чітко бачимо, що інтереси громади міста Суми, власне, жодним чином не враховуються під час забудови і проєктування цієї території.
Вирішити освітньо-виховну проблему підрядник планував, добудувавши вже до існуючої школи та садочку корпуси. Проте таке рішення викликало обурення у деяких мешканців. Аби врегулювати усі питання та дослухатися до думки громади, у Сумах вирішили створити першу в Україні комісію з консультативного опитування. Ініціативна група мала опитати мінімум 25% мешканців, які проживають на відповідній території. Під час опитування, на жаль, ми не змогли включити до переліку голосів особи, які проживають, але не зареєстровані. Особи, які є власниками майна на цій території, власник квартири, але він зареєстрований за іншою адресою. Які також бажали б висловити свою позицію, також казали, що ми хочемо підтримати вашу ініціативу, але, на жаль, ми їх не включали до цього переліку, оскільки у нас є чіткі вимоги. Це адреса проживання записана відповідно і рік, тобто волевиявлення 18 років, тобто повнолітні особи. За статистичними даними, наразі тут мешкає майже 7 тисяч осіб. З них за два тижні опитали навіть більше, ніж 25%, незважаючи на формальності, які були на заваді. Всього було зібрано 2469 підписів. З них підписи за 2453 – це ті люди, які чітко висловились за окремий дитячий садочок, окрему школу і окрему зелену зону. 16 підписів – це ті підписи, які або неможливо взагалі встановити волевиявлення, або підписи ні. Є і такі, і такі. Ці результати перенесуть до проекту рішення на сесію міської ради, яка відбудеться у вересні. Якщо ж депутати його підтримують, то органи місцевого самоврядування повинні будуть дослухатися до думки громади. Тетяна Корнієнко, Юрій Грибенюк. Новини СТС. Знущаються над водограєм. Новий фонтан у Білопіллі потерпає від дітлахів. Білопільчанин Руслан Боровик опублікував у одній із соцмереж фото та відео, де видно, як діти кидають у водограй каміння та залазять на споруду. Міський голова Білопілля нам повідомив, фонтан ламають постійно. Ремонтувати його доводиться майже кожного тижня. Від часу, коли його відкрили, це був травень місяць, практично кожного дня є факти, що виламуються форсунки, ламаються труби, все це відбувається на очах у матерів, у бабусь, які, на превеликий жаль, не роблять ніяких зауважень. Половина із світодіодних світильників також поламана. Ну, маємо те, що маємо. Для полісменів груп швидкого реагування провели заняття з підвищення кваліфікації з екстреного керування автомобілем. Практичну частину поліцейські пройшли на території аеропорту, долаючи перешкоди. Подробиці у сюжеті нашої Анастасії Островкової. У Сумах для груп швидкого реагування поліції з усієї області провели заняття з екстреного керування автомобілем. Обмін досвідом, а також підвищення навичок пройшли у два етапи. Спочатку провідні психологи Національної поліції провели тренінг на формування стресостійкості. Невід'ємними стали і поради експертів-криміналістів. Проте головна частина, де охоронці порядку відточили свою майстерність, відбулася на території аеропорту. Аварійність на дорогах Сумщини складає 5-6 дорожньо-транспортних пригод в день, в тому числі одне з потерпілими, і раз в 10 днів проходить дорожньо-транспортна пригода, на жаль, з загибеллю учасників дорожнього руху. І у самих поліцейських виникають неочікувані ситуації на дорогах під час виконання завдання. Що ми кожну зміну стикаємося з такими водіями, які порушують правила дорожнього руху, які не виконують закони і вимоги поліцейських, не зупиняються, і ми інколи відклоняємося від правил дорожнього руху, то нам важливо знати такі методики, як зараз нас навчають. Тому, аби знати, як діяти у таких ситуаціях, поліцейські не жаліють зусиль. Обмінюємося досвідом, не шкодуємо машин, не шкодуємо шин, навчаємося для того, щоб безпечно і високоякісно і достатньо швидко виконувати завдання, покладене на поліцію Сумщини. Подібні навчання планують проводити ще. Анастасія Островкова, новини СТС. Ось такі новини принесла нам п'ятниця. Бажаю вам цікавих та яскравих вихідних. Далі в ефірі наша постійна рубрика «У центрі уваги». Не перемикайте, попереду ще багато цікавого.
Всеукраїнська мережа автозаправних станцій БВС відкрила у Сумах третій автозаправний комплекс за адресою Героїв Крут, 21. БВС – це перш за все якісне паливо з Литви та Білорусі, що відповідає стандарту Євро-5. Всеукраїнська сеть АЗС БВС поповнилася ще одною. Це вже третя заправка в місті Суми. Клієнти БВС заправляють свої автомобілі якісним паливом за приємними цінами. Зокрема, представлені бензин А92, А95, А95 Еко, дизель та газ пропан-бутан. Паливо має високі екологічні та експлуатаційні характеристики. На автозаправному комплексі БВС також розташований пункт обміну балонів, на якому можна обміняти пустий на повний, заплативши лише ціну газу. Нравится заправка, хороше обслуговування, чисте, хороша, нова, свіжа заправка. Відвідуючи автозаправний комплекс, можна не лише заправити автомобіль, а й перекусити у кафе «Драйв», у якому представлений великий асортимент смачної їжі. Тут можна випити ароматну каву і паласувати свіжою випічкою. Дуже подобається розположення заправки. От по путі в епіцентр завжди можна заїхати і машину заправити, і перекусити. Вареники сьогодні, кстати, пробував. Отакі, свіжі. Всім рекомендую. Вот. И кофе вообще отменный. Вот просто пью и вот удовольствие. Вох. З нагоди відкриття автозаправного комплексу стартувала акція «Назаправляй на айфон», взявши участь у якій можна виграти один із трьох айфонів 8 та інші приємні подарунки. Каждый клиент, заправившись на 20 литров бензином или дизелем, или 25 литров газом, заполняет анкету, регистрирует ее на сайте, и 23 сентября здесь, на этой АЗС, будет большой розыгрыш, где он может выиграть один из трех айфонов и топливо, или сертификаты от наших партнеров. Автозаправний комплекс БВС – це сучасний сервіс обслуговування клієнтів, який підтверджується вдячними відгуками споживачів.